Історія ця про щасливого принца і ластівку, яку розповідав мені мій дід. Якось вночі біля статуї влаштувалась відпочити ластівка. Ой, та тут зручно. Дивно, на небі ані хмаринки, звідки ляж дощ? А, ти хто? Я щасливий принц. Чому ти плачеш? Я вже вся мокра. Коли я був живий, то не знав, що таке сльози. Навколо мене в палаці усе було так чудово, а придворні називали мене щасливим принцем. А зараз я бачу все підле, жалюгідне, бридке в моєму місті. Тому я і плачу. Бачиш, он в тому провулку старенький будиночок. В кутку на ліжку лежить маленька дівчинка. Її б'є пропасниця. Вона просить дати їй апельсини, але у бідної неньки нічого немає, крім води з річки. Віднеси їм, серденько, рубін з моєї шпаги. Але ж я маю летіти в Єгипет. Тут дуже холодно. Мої подруги кружляють тепер над Нілом і розмовляють з пишними лотосами. Ластівко, серденько, ластівко, залишись на одну ніч і будь моїм посланцем. Дівчинка дуже хвора. Добре, залишусь на одну ніч. Жарко. Ой. Господи, щастя яке. Тепер тебе, дитинко, вилікують кращі лікарі. Ти зробила добру справу. Дякую, серденько. Та нема за що. На добраніч. Вранці я полечу до Єгипту. Ластівко. Що? Побудь ще зі мною. Ні, не можу. На мене чекають в Єгипті. Зараз мої подруги летять до другого водоспаду. Там в очереті відпочивають гіпопотами. А на великому гранітному троні сидить бог Мемнон. Серденько, ластівко, на околиці міста я бачу юнака в мансарді. Йому треба закінчити п'єсу, але він слабкий від голоду. Холодно. Гаразд. Давай мені ще рубін. Немає в мене рубінів. Мої очі зроблені з рідкісних сапфірів. Візьми один і віднеси юнакові. Він зможе його продати ювеліру. Цього я ніколи не зроблю. Любий принце. Серденько, ластівко, виконай волю мою. Дякую. Хто б ти не був, спасибі тобі. Тепер я допишу свою п'єсу. Виконавши доручення принца, ластівка прощалась з містом. А я відлітаю до Єгипту? А я відлітаю до Єгипту? А я відлітаю до Єгипту! Прощавай, принце! Я відлітаю! Я відлітаю. Побудь зі мною, серденько, до ранку. Іде зима. В Єгипті зелені пальми, тепле сонечко. Але я ніколи тебе не забуду. Там в провулку вже котрий день стоїть боса жебрачка. Візьми для неї другий сапфір.
Я залишусь до ранку, але сапфір не візьму. Виконай мою волю. Ні, моя Люба, скоро зима, лети до Єгипту. Я залишаюсь назавжди. Не треба. А пігмеї плавають там на широких плоских листях. І без кінця воюють з метеликами. Люба ластівка, багато цікавого розповідаєш ти. Але найдивовижніше в світі – це людські страждання. Ти літала над усім моїм містом. Розкажи, що ти бачив? Я бачила голодних дітей, хворих старих. Розважається. На мені багато позолоти. Познімай її з мене і віддай біднякам. Ластівці було дуже холодно, але вона не могла полишити принца. Прощавай, любий принце. Я радий, що ти нарешті полетиш до Єгипту. Так, я відлітаю. І наказав Господь ангелу своєму: принеси мені найцінніше, що знайдеш у цьому місті. І приніс йому ангел серце принца і мертву пташку. Справедливо ти вибрав, сказав Господь, ця маленька пташка во віки віків співатиме в моїх райських садах. А в моєму золотому чертозі щасливий принц віддаватиме мені хвалу.